8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Двоє поранені. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, бойовики 20 разів обстрілювали українські позиції на Донбасі. Тричі накрили вогнем уже сьогодні. Російсько-окупаційні війська гатили поблизу станиці Луганської, Золотого, Зайцевого, Авдіївки, Водяного та Лебединського. Застосував противник і озброєння, заборонене мінськими домовленостями. В районі Чермалика використав міномети калібру 82 мм та великокаліберні кулемети. Найбільшу вогневу активність окупант виявили на Маріупольському напрямку. За повідомленням розвідки, двох бойовиків російсько-окупаційних військ знищено та ще чотирьох поранено. Новим заступником голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні стане британець Марк Етерінгтон. Про це повідомили на офіційній сторінці організації у Твіттері. Етерінгтон уже працював у місії 2014 року, а також має досвід в регулюванні міжнародних конфліктів. На посаді змінить Олександра Хуга, термін повноважень якого сплив 31 жовтня. Той залишає організацію, адже понад 10 років працювати в структурах ОБСЄ не дозволяє її статут. Німеччина та Франція покладають відповідальність за знищення безпілотника СММ ОБСЄ на Росію і сепаратистів. Таку заяву публікувало МЗС Німеччини спільно з офіційним Парижем. Країни рішуче засуджують збиття безпілотника місії 27 жовтня поблизу Нижньокримська. Зібрані докази свідчать, обстріли і знищення літального апарата сталося з вини Москви. Цей серйозний інцидент порушує мандат місії ОБСЄ, схвалений усіма державами-учасницями. Німеччина і Франція наголошують, винуватці мають бути притягнуті до відповідальності. ДТП на Рівненщині. Дві людини загинули, одна травмована. Про це повідомляє обласне управління ДСНС. Аварія сталася на автодорозі Київ-Коваль, неподалік села Клесів. Там зіткнулися лісовоз і два легковики. Вантажівка буквально розчавила одну машину, друга після зіткнення спалахнула. Пожежу гасили вогнеборці, яких викликали місцеві жителі. Постраждалого у тяжкому стані госпіталізували в травматологічне відділення Сарненської районної лікарні. Причини ДТП ще встановлюють. На Рівненщині згорів пасажирський потяг. Приміський дизель «Удрицьк-Сарни-Здолбунів» спалахнув на станції Моквин. У ньому були сотні людей. Ніхто не постраждав. Коли прибули пожежники, пасажири вже залишили вагони. Свідки кажуть, полум'я спалахнуло в кабіні машиніста, потім перекинулося на перший вагон. Рятувальники боролися з ним майже годину. Однак вагони тепловоз вигоріли майже дощенту. Чому зайнявся потяг, з'ясовують. За рибу гроші і немалі. Тепер доведеться викласти охочим порибалити на зимувальних ямах. Сезонна заборона на вилов від 1 листопада діє по всій Україні. Чого коштуватиме браконьєрам закинута сітка чи динаміт? І скільки доведеться віддати за червонокнижну рибу? Дізналася Поліна Спасенко. Рухаємося до зимувальних ям. У київського рибоохоронного патруля гаряча пора. Риба залягає на зимівлю, а значить стає легкою здобиччю для браконьєрів. Грубі порушення – це у нас із застосуванням заборонених знарядь, вибухових знарядь, отруйних речовин, електроструму, сітчастих знарядь лову. Якщо це сітка, масово знищується риба. А якщо драч, одну рибу може він підняти драчем, а іншу може пошкодити, порвати. І на рибі з'являються хвороби з-за того, що риба драна, і вона потім помирає. Хороший вилов на зимувальній ямі влетить у копійчину. Плітка – 85 гривень за хвіст щука, 340, сом обійдеться у 425 гривень, судак потягне більш як на пів тисячі. А найдорожчий вилов традиційно червонокнижний. Стерлядь прісноводна, яка за один хвіст сума збитків 48 тисяч. Минулоріч рекордний штраф за незаконну риболовлю перевалив за 200 тисяч гривень. Браконьєра затримали на Канівському водосховищі. Той упіймав дві стерляді і понад тисячу штук плітки. Та затримати вдається не всіх. Коли бачать, що чи знають, що збитки будуть великі, тобто риби багато, починають тікати. У перший день заборони браконьєрів ми не зустріли. За дрібні порушення патрульні обмежуються попередженням. Добрий день! Щось ловиться? І у нас тільки порушники. 5-кілометрова зона, тому здвигаємося вниз.
Заборона на вилов на замивальних ямах триватиме до квітня, а бум порушень інспектори очікують взимку, коли річки будуть сковані кригою. Поліна Спасенко, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Президент Вірменії Армен Саркісян розпустив парламент і призначив дострокові вибори. Відповідний указ він підписав після того, як депутати двічі не проголосували за нового прем'єра. Єдиним кандидатом на цю посаду був Нікол Пашинян. Кількома тижнями раніше він навмисне залишив прем'єрське крісло, бо вимагав переобрання національних зборів. Адже за Конституцією України, якщо парламент не голосує за очільника уряду, призначають дострокові вибори. Нинішні відбудуться 9 грудня. Напади на правоохоронців, підпалення автомобілів та смітники – так у Франції відсвяткували Геловін. Погроми і заворушення сталися, зокрема, у Ліоні, Тулузі, Рене і Нанті. Їхні учасники влаштували безлад та агресивно поводилися із поліцейськими. Під час заворушень затримали понад сотню людей. Вгамовували бунтівників близько 15 тисяч правоохоронців. Підозрюваний у вбивстві 11 людей у синагозі Піцбурга не визнав своєї провини. Про це 46-річний Роберт Бауерс заявив на засіданні суду. Його звинувачують за 44 пунктами. Зокрема, у злочинах на ґрунті ненависті і з використанням вогнепальної зброї. Прокурори впевнені, 27 жовтня саме Роберт Бауерс відкрив вогонь у синагозі під час суботньої молитви. При цьому вигукував антисемітські лозунги. Обвинувачення вимагає для нього смертної кари. Бразилія перенесе своє посольство в Ізраїлі до Єрусалима. Про це новообраний президент Жаїр Болсонаро повідомив на своїй сторінці у Твіттері. В такий спосіб він вирішив засвідчити повагу до суверенності Ізраїлю. Про рішення перемістити амбасаду з Тель-Авіва Болсонаро заявляв ще під час виборчої кампанії. Бразилія стане третьою країною, яка перенесла дипломатичну установу до Єрусалима після США та Гватемали. Я не бачу нічого складного у перенесенні посольства до Ізраїлю. Це не питання життя і смерті. Ми з усією повагою ставимося до арабського світу. Бразилія – мирна країна, тож ми не хочемо створювати комусь проблеми. Ми прагнемо лише знайти мирний шлях залагодження конфлікту. Уперше за 12 років пасажирський літак із Греції прибув до Македонії. Ним прилетів і македонський віце-прем'єр-міністр. За його словами, авіасполучення – це символ нового стратегічного партнерства у регіоні. Нагадаю, польоти між країнами припинилися 2006 року. Македонія тоді назвала головний аеропорт у Скоп'є на честь Олександра Македонського, що обурило Грецію. Цього року на тлі покращення відносин між країнами назву Литовища знову змінили на Міжнародний аеропорт Скоп'є. У Норвегії винайшли спосіб вирощувати рибу на суходолі. Так зручніше, а головне – екологічніше. Чи смачніша вона? І як власники ферми дбають про природу, розповість Анна Філь. Навіть у Норвегії, де рибний промисел – найпопулярніше заняття, рибна ферма на суші – дивина. Це підприємство єдине в країні. Технологію власники розробили самостійно і запатентували. У наземних резервуарах підтримують сталу температуру – 9 градусів. Рибу вирощують 4-5 років. Цю систему ми розробили власноруч. Усередину постачається вода з Согнефьорду, найбільшої з затоків в країні. Набираємо її з глибини, тому що саме така потрібна палтусу. Похизуватися можуть не лише місцем розташування, а й екологічністю ферми. Зазвичай рибу вирощують у клітках, просто у морі. Але якщо це робити в промислових масштабах, природна екосистема страждатиме. Вода забруднюється через відходи кормів і хімікати, якими лікують рибу. На фермі ж встановили спеціальні механізми очищення для того, щоб з резервуарів воду відправляти назад у море. Також її насичують киснем і не використовують антибіотики. Ми хочемо, щоб наша ферма становила єдине ціле з довкіллям. Використовуємо природні матеріали, наприклад, каміння з місцевих гір, а також пластик, який можна переробляти. Намагаємося не шкодити природі. Екологічно чистий продукт користується попитом у місцевих ресторанах. Кухарі переконують, м'ясо палтуса стає смачнішим завдяки чистій воді й особливим умовам, у яких його вирощують. Я помітив, що шеф-кухарі уважно ставляться до того, звідкіля їм привозять рибу. Ресторани теж хочуть використовувати продукти, вироблені екологічним шляхом. Таких постачальників небагато, але, думаю, ситуація незабаром зміниться. Власники ферми сподіваються, що колеги підхоплять їхню ініціативу і планують розбудовувати своє підприємство уже в наступному році. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.